Ну що ж, другий поєдинок. Як ми бачимо, багато уваги приділяють спортсмени ударам ногами. В тхеквондо взагалі близько 70% віддається перевага саме ударами ногами. Руки більше використовуються в якості захисних дій. Непогано. Спортсмен у синьому вже вкотре пробиває правицею у корпус. Для тих, хто тільки знайомиться, що таке тхеквондо, які тут правила, розкажу, що руками в голову бити не можна. Це заборонено. Приготувати жіноча боротьба, вага категорія 36 кілограмів. Дар'я Макар, Харківська область, та Анастасія Мартиненко, Запорізька область. Так, у нас тут невеличка пауза. Нагадаю, що на татамі у нас пара Кремньов Кирило та Іващук Нікіта. Бій продовжено. І перший раунд завершено. Нуль, поки що виграє Кремньов. Другий раунд. Багато ударів по тулубу від спортсменів. Втрачає рівновагу Іващук. Рахунок 3-0. Більш влучний у нас Кремньов. Так, почув свого тренера Кремньов, він вже перемагає з рахунком 6-0, в нього все ж таки краща техніка, кращий таймінг, влучає він. Почув тренера, перевів у голову і влучив. Чергова у нас пауза. Судді ведуть переговори. Нагадаю, що рахунок 7-3. Поки що перемагає у нас спортсмен у синьому. Синьому копіюванні. Поєдинок продовжено. Дев'ять-три. Знову переводить у голову спортсмену синьому. Це Кремньов.
черговий клінч. І все. Завершено черговий раунд. Рахунок 6-14. Нагадаю, що перерва у нас лише півхвилини. Ну що ж, останній вирішальний раунд. Активно розпочинають спортсмени. Так, ну з клінчу, звичайно, важко нанести удар ногою. Продовжується поєдинок. Багато що залежить саме від фізичних кондицій спортсменів, від стійкості, витривалості. Знову у нас більш активний спортсмен у синьому. Він веде з рахунком 6-15. Суточку повалом виграв Чулковський Давид, міста Київ. Останні секунди цього поєдинку. І все, бій завершено. Чекаємо на оголошення результату, хоча ми вже знаємо, що переміг спортсмен у синьому.